25,5 років у військовій справі. Старший інструктор з тактичної медицини та військової топографії Лариса розповідає, зв'язати своє життя із армією було її мрією. Нині жінка несе службу в Національній гвардії України. Я працювала в цивільній медицині 5 років, але знаєте, як отут в душі військова. У мене дядько військовий, у мене тітка військова, військовий медик. Батько і мати в мене цивільні. Була мрія. Військовий медик, от іменно військовий медик. У 2014-му, коли росіяни почали збройну агресію на сході України, до Лариси доєднався її син Владислав. Чоловік каже, не зміг залишатися осторонь. Мати моя військова, і на той час, як почались ці дії бойові, вона знаходилась там, ну, в Маріуполі, там в передмістях, і, ну, і там велися бої. Там зателефонувала мені якось, сказала, що справи в неї не дуже. Я за неї дуже запереживав. І після цієї розмови просто так жити цивільним життям, ну, мені совість не дозволяла. І після цих подій я пішов на контракт. Владислав пішов до Академії Нацгвардії, пізніше вирушив в зону АТО. Нині – заступник командира батальйону. Каже, рідко зустрічається з мамою на службі у зв'язку з різними напрямками діяльності. На емоційному рівні дуже приємно ось так ось біжиш по справам, там займаєшся чимось і там краєм ока бачити, що десь проходить там рідна людина. Воно якось, коли думаєш, що вже дуже тяжко, побачив якось. Настрій піднявся, вже трошки легше. Він дуже досвідчена людина, і я в ньому настільки впевнена, що він і себе буде берегти, і своїх людей, які в нього в підпорядкуванні. І я в ньому впевнена. Владислав розповідає, військовий досвід мами був корисним і для нього. Я навчався там в школі, навчався там в інституті, був поряд, якби вона там розповідала про свої якісь там справи, і я в це, ну, якби, як сказати правильно, переживав іноді її там якісь проблеми разом з нею, і я якось вже був підготовлений до якихось там ситуацій. Коли він прийшов до нас в батальйон на співбесіду з командиром батальйона, то, звісно, він був дуже здивований, як проживають особовий склад, що це казарми були в такому доброму стані, і комбат у нас був дуже досвідчена людина. І це все-таки вразило його, і в нього є приклад, до чого йти. Родина каже, зараз в них єдине бажання – перемога України. Це велике горе, ця війна. І кожна мати переживає за своїх дітей, але ми всі будемо надіятись і вірити, що це скоріше скоро-скоро закінчиться і наступить наше життя краще, мирне і спокійне. Щоб ми це всі труднощі пройшли, закінчилася ця війна, щоб ми зустрілися сім'єю, великою нашою сім'єю, відзначили перемогу і жили далі. Кирина Галунова, Геннадій Корчененко, у Суспільне новини, Запоріжжя.